Мир вам, браття і сестри. Текст Святого Письма, ну, скажімо так, базовий, над яким ми сьогодні будемо розмірковувати, записаний в листі апостола Павла до римлян, 8 розділ і 14 вірш. «Ібо всі водімеє Духом Божим суть сини Божі». Оце в нас буде базовий вірш. І, ну, як він в нас виникає? Ну, наприклад, би спитатися нас. Я в себе, а ви вас. Ми вводимося Духом чи ні? Ну, сміливіші люди кажуть, що амінь. Хтось скромніший мовчить, бо треба знати, що це таке. Сказати, що ми діти Божі, то треба, бо і варіантів у нас немає. Бо якщо ми не діти Божі, то тоді проблема, що далі робити? Хто тоді ми? А якщо ми діти Божі, треба Духом водитися. І тут є варіанти такі, я думаю, чи я зараз прочитаю, ну, це принаймні в Іоанна написано в 10 розділі, чи може ви його так зразу і висвітлите, щоб я не листав Біблію? Іоанн 10:3-4. Іоанна 10:3-4. Євангеліє від Іоанна. Чи це? Ну, там має бути написано, що пастир виводить овець, а овці йдуть за ним, бо знають його голос. Є так написано там чи нема? Є, так? Ну, це ж, понімаєте, яка справа? Це виходить, що пастир – це Ісус Христос, ми його вівці, він йде, ми маємо чути його голос, за ним йти. Знову питання. Чуємо ми його чи не чуємо? Правильно йдемо? За ким йдемо? Це ж питання залишаються. І тому я думаю, що сьогодні ми з вами разом поміркуємо. Поміркуємо над цими питаннями і, ну, можливо, як це може бути продиктовано. Дехто каже, що може наш час такий, попадаємо ми під... В Біблії є такий період правління Ілія, де написано «Слово було рідко і видіння нечасте». І каже, це наш час, чи може ні? Тепер, що таке водитися Духом? Це на всякий випадок життя чути голос Божий. Чи його вухами чути, чи це всередині має бути, чи це всі мають бути пророки, чи до пророків ходити за, всяко, ну, за всякими питаннями. Ну, для мене особисто, я хоча не дуже молодий чоловік, але є питання. І я хочу з вами разом поміркувати згідно Божого Слова. Можливо таке бути, що Бог нам каже, а ми не чуємо. Бог веде і кличе, а ми не йдемо. По тій простій причині, що ми просто не орієнтуємося, бо не можемо почути, звідки звучить голос і так далі. І є, наприклад, такий псалом хороший, псалом 15, висвітіть 7 і 8 вірші. Псалом Давида, він такий там, де Давид каже, я межі мої пройшли по прекрасним містам, насліддями приятно для мене. І от фраза 8 вірш, всегда виділи перед собою Господа. Давид каже, ну, в житті його були різні варіанти в Давида. Він каже, всігда веди при собою Господа. Ну, хорошо, коли він там цього роздирав льва, згоден, хай буде. Коли забив Голіафа, ну, теж проходить номер, правильно? Я допускаю навіть тоді, коли коло його голови в стіну встрягло спис, коп'є по-русски, так? От він грає, і засвистіло, і коло голови – бах! Ну, не в голову, а рядишком. Слава тобі, Господи, втік. Можна понімати, Господь зберіг. Так, ні? Ну ж, варіанти ще були, Бог знає, які інакші, як його жінка рідна спускала в якійсь корзині, як злодія якого через вікно. Як бідолашний голодний тікав в ліс, ховався у печері. А коли він притворявся нерозумним перед царем, це взагалі катастрофа якась.
Ну, нормальний чоловік, який вже генералом побув, який вже переміг дещо, він же відчув смак влади. І таке приниження жахливе, що страшне діло. І він каже, я бачив в цьому Господа. І він завжди коло мене. От я це читаю. І коли він Голіафа вбиває, видно Господа. А коли перетворився безумним, то щось я не дуже бачу. А ви як? Бачите? Значить, у вас віри більше. І Давид бачив, тоді ви на нього більше схожі. Браття, сестри, є ще схожий текст Святого Письма в притчі 3, 5, 6. Якщо ви це висвітлите, притчі 5, 6, то там написано, що треба надіятися на Бога всім серцем і не полагайся на разум твой. О, во всіх путях твоїх познавай його. Значить, ми з вами живемо, є наші шляхи. На роботу їдемо, на служіння йдемо, додому йдемо, їсти варимо, спати лягаємо, встаємо, це наші дороги. В метро, в маршрутці, будь-де. І Соломон премудрий каже, о, ти їдеш, ходиш і познавай в твоїх путях Господа. І якщо будеш в путях твоїх бачити Господа, то він направить твої дороги, бо ти завжди з Богом йдеш. Ну, наприклад, є такий не дуже приємний випадок. Ну, здається, у нас в Вінниці це було, якщо я щось не путаю. Ну, є така неприємна ситуація, коли бувають машини вдаряться одна в другу. Є таке? Буває, да? Хтось десь щось так не зорієнтувався, і така маленька аварія. Бац! І погнув там крило, чи бампер, чи щось двері. Ну, проблема. І, як правило, коли водії виходять, це починається куча емоцій, крик, гвалт і всяка нецензурна лексика. І може і винуватий, але бере на горло, щоб звинуватити когось. Ну, я особисто такі речі бачив. І коли виходить з машини віруючий, бідний, вийшов, дивиться на цю машину і каже, Боже, а що ти хотів мені цим сказати? Покаже, поліція приїде, покаже справи, він хоче поняти, чого так сталося. Я собі подивився, думаю, це якийсь віруючий видно. Бо тут він не каже, а що таке, а звідки, це в мене грошей нема, на що нам не здалося. Він зараз шукає в цій дорозі Бога. Ну, це такий випадок, не знаю, чи він удачний, ну, принаймні, так може бути. Значить, дивіться, що виходить. Є написано ще в Євреїв, от перший розділ, перший, другий вірш. Ми зараз про його трошки подумаємо над ним, і потім перейдемо до практичного викладу. Можливо, від того, що ми з вами зараз потолкуємо, буде якась практична поміч нам. І, може, ми з вами подумаємо, що не все так погано, як нам здається. Ну, принаймні мені. Там написано, що Бог є. Многократно і многообразно говоривши іздревле отцям в пророках. Мені слово, на яке я звертаю увагу, многократно і многообразно. Тобто багато і по-різному. Значить, я оце написав отцям у пророках. Бог говорив багато і говорив всякими способами. Як тільки можна було говорити. А як Бог говорив в Сині до нас сьогодні? Однотіпно чи теж многократно і многообразно? От як ви хочете, щоб було? Як Бог нам каже? Тільки строго через дари Святого Духа. Чи тільки строго з Біблії. Чи тільки строго голосом напряму до нас. Многократно і многообразно. Ви так вірите в це діло, так? Да? Ну, якщо ви так вірите, то давайте ми подумаємо, яким варіантом може Бог говорити до нас. І якщо ми це діло послухаємо, і сприймемо його вірою, то дуже може бути, що в житті нашому ми побачимо, що Бог нас не покинув. Бо є таке враження в людей деяких, що Слово Боже рідко, відєднення часто, жди якоїсь біди, ми, люди, грішать, щось не виходить, і, а ще хтось розкаже, як колись було, як колись Богу молилася, як колись Бог казав. Трошки, як правило, це діло прималюється, трошки додається, щоб було гарніше. Так, вроді б то з таким бажанням, щоб Господа прославити.
Ну, так часто може бути, я так міркую. То через це, ну, то, що було, то було, хай Бог благословить, ми те не зачіпаємо. Слава Богу. Но нам цікаво, що зараз. Навіть не знаємо, що буде, а що зараз важливо, тому що це стосується особисто мене. І я би дуже хотів бути водімим Духом Божим, щоб Бог мене зараз водив. А для цього я маю знати, говорить до мене Господь чи ні. І дуже печально, коли Бог говорить, а ми не чуємо. Коли Бог щось робить, а ми не відчуваємо. Це Бог щось зробив, а ми підняли руки, кричимо і кажемо, що це робиться, нещастя, випадок недобрий, хтось не туди дивився, лікар винуватий, бо не того вкола дав. Ну, наприклад. І всякі такі речі можуть бути. Метод, як оце діло розглянути, я особисто, тема не нова, зразу кажу, але нове те, що я подумав, взяв апостола Павла за приклад і попробував в житті і служінні однієї людини роздивитися, як з ним працював Господь. Ясно, що ми до Павла не порівняємося. Ви це зрозумієте, так? Може, у вас більше віри, в мене віри нема з Павлом порівнятися. Але той голос Божий, яким Бог з Павлом говорив, якщо подивитися по Біблії, то, може, ми десь і собі щось візьмемо. От беремо самий перший випадок. Це коли Павло каявся. Ну, як він каявся, ви ж знаєте. Його фактично покаяти і заставили. Ну, таке буває. Ми то так не практикуємо. А це, якщо він йшов там чи їхав, і бідолашний осліп від блискав, ну, такого світла, яке йому в голову блиснуло в очі. І от що саме цікаво, як мені видається, Павло, видно, фізичними вухами чув голос, який звучав так. «Савл, Савл, що ти гониш мене?» Я це чому беру? Тому що він губами відповідав. Це не було на рівні думок. А він почув, якщо він зажмурив очі, що він, ну, йому блиснуло так, що він там потемніло в очах, він нічого не бачить, але чує, що його питають. «Ти що мене гониш?» А він каже, «Хто ти?» «Я Ісус, котрого ти гониш?» Люди, які стояли, вони не чули голосу, який з неба звучав до Павла. А що Павло в пустоту говорить, слухали. Що це таке? Павло каже, «Що, хто ти такий? А що мені робити?» Павло з кимось балакає, і нікого нема. Можна подумати, що щось йому зробилося. Ну, ці люди збоку могли так, але вони бачили світло, і це трохи проясняло, що тут щось не зовсім все просто. І це ми називаємо «Бог говорить до людини прямо». З ким таке бувало? Слава тобі, Господи! Які тут серйозні люди сидять. Господи, помилуй мене, а вас благослови. Добре. Значить, я вважаю, що цей варіант є дещо надзвичайний, бо часто так нема. Якщо, навіть, у вашій церкві одна сестра підняла руку, а небагато, значить, це рідко. Я за свій вік, ну, не чув, і сповідуюсь. Не чув, щоб мені напряму говорив Господь, і я вухами своїми чув його голос. У мене так не було. Вам хай Господь допомагає далі. В апостола Павла, от, наприклад, 11 розділ, це ми на спомин читаємо завжди. Він каже, я от самого Господа прийняв то, що і вам передав. В який спосіб це відбулося, не знати. Но він каже, Євангелію я отримав не через людей. Мені безпосередньо сам Бог сказав. Це дуже серйозні речі. І випадків в житті апостола Павла таких є немало. Коли до нього Бог говорив прямо. От, наприклад, у тій фортеці, де його арештували, написано «Господь ночью сказав Павлу, дерзай, Павел, как ти свидетельствовал в Єрусалимі, будеш свидетельствовать в Римі». Господь сказав, як це було? Між ними не було пророка, він не бачив видіння. Бог сказав. В Коринфі, коли Павло там бачив таку всяку безобразію і, видно, хотів покинути це місце, написано, Бог ночью сказав, говори і не умолкай, ібо в этом городі є много людей.
Якось так відбулося. Це мені подобається. Є варіант, коли написано, от вони йдуть на євангелізацію. Хотіли піти в одне місце, написано, дух не допустив. Захотіли в другу, дух не допустив. Як це було? Що це було? Невідомо. Ну, якось так більш-менш пряменько. Бог прямо каже, Павло, йди, чи зупинися, і так далі. Це називається, коли Дух Божий з нами прямо спілкується, прямо каже, між нами нікого немає, я і Бог. Ну, ясно, що це водіє Духом Божим, тут діватись нема куди, правильно? Ну, отака справа. Даним варіантом я особисто не похвалюсь. А хай Бог вас благословить. Давайте глянемо другий варіант. Є варіант такий, коли це говориться через пророчество. Те, що ми називаємо дари Святого Духа. Коли ми десь молимося Богу, і нам звучить конкретно Боже Слово. Син мій, дочка моя, так, так, так і так. Таке частіше буває, правильно? В житті апостола Павла таке було. Ну, мені видається, нащо ж мені йти до пророків, коли я з Богом спілкуюсь сам на сам? Треба мені пророки, коли я з Богом так живу, чи не треба? Ну, вроді й не треба. А вони були чи не були? А ну, давайте глянемо, що написано в мене Дії святих апостолів, 20 розділ, 22, 23 вірші. Ваші оператори оперативно, бачу, там все роблять. А ну, давайте 23-й. О, Дух Святой по всім городам свідетельствує. Дуже може бути, що коли Павло приходив в церкву і там щось говорив, до нього було пророцтво. Куди, Павло, йдеш? Йду в Єрусалім, а йому пророчество. Тебе там арештують. Пішов в друге місто, там служить, а йому пророцтво. Тебе арештують. Я чому можу так говорити більш-менш сміливіше? А я от не знаю, що написано у 21 розділі, 10-11 вірш. А ну-ка, якби ваша ласка це зробити. Має бути пророк Агав. Є він там чи нема? Є, да? І там є. Одним словом, я не читаю детально, ви собі там розберетеся. Суть яка? Це те, що я підтверджую. Зайшов він у дом Філіпа Благовісника, в нього там 4 дочки пророчествуючих, приходив пророк Агав, і він з діями йому каже, ти йдеш в Єрусалім, тебе там зв'яжуть. І навіть показав, як. І так, з таким мужем Господнім, як апостол Павло, Дух Божий, виявляється, працює і через пророчество. Хоча міг би прямо сказати, або йому не каже. Бог вживає дари Святого Духа інших людей, щоб Павлу це сказати. А Павло би, якби такі, ми такі духовні були, що ви мені пророчество? Я з Богом говорю напряму. На що ваше пророчество мені здалось? Так він казав чи ні? Зовсім ні. Бо Бог сподобав його честі так йому сказати. І він бачив в цьому промисел Божий і рух Божої благодаті. То це ми кажемо, що Дух Божий з нами працює через дари Святого Духа. Це у п'ятидесятників більш-менш присутнє, і це нас трошки потішає. Бо часом, може, не дуже часто, але ми це чуємо, правда? І це ми з вами тут хороші. Хай вас Бог благословить і мене коло вас. Верніть оцей вірш, 20 розділ, 22 вірш, будь ласка. Тут є в нас серйозна проблема. «Вот нині я по влеченню Духа іду в Єрусалім, не знаю, що там встретиться со мною». І далі ми читаємо той вірш, 23-й. Він каже, я не знаю, що мене там зустріне. А потім що каже? Що Бог каже мені, що в мене там будуть проблеми. Тобто трошки знає. В мене питання, який дух його тягне в Єрусалим? І який дух йому каже, що тебе там зв'яжуть? Це один той самий дух чи ні? А що ж це виходить? Ви знаєте, є такі в нас духовні люди, які кажуть так, от апостолу Павлу Бог казав, в тебе в Єрусалимі будуть проблеми. Но він не послухався, а все-таки пішов. І за це його арештували, батогів добре йому дали.
І він чуть не втопився в кораблі, і возили його на суди і так далі. А що був, послухав голосу Божого і не пішов в Єрусалім, то і збіжав всіх цих бідствій. Як вам подобається? Павло добре зробив, що пішов, чи не дуже? Значить, дивіться, отут в нас виявляється дуже делікатна річ. Коли нам щось захотілося. Бачите, що робиться? Павло чітко знав, каже, мене тягне дух. А може ти просто захотів на п'ятидесятницю піти по обряду відбути? Він був правовірний фарисей, завжди ходив на свята, і його привичка тягнула. Він каже, мене тягне дух. А як нам знати? В нас теж так буває, правда ж? Дуже щось хочеться. А як знати, це Бог хоче, чи це ми хочемо? Це дуже делікатне питання. І як я маю підтвердження, що так робить, Дух Святий так працює. Бо Філіппійцям 2.13 написано, що і бажання, і дії в нас проводить Дух за своїм благоволінням. В нас бажання продукувати може Дух Святий. І так нас може вести. І отут треба просто розібратися, це от Господа чи ні? Ну, в мене рецепт один. Крім Біблії, тут нічого в нас не вийде. Якщо в вас з'явилося, чи в мене бажання, дуже таке бажання, але в Біблії написано, що воно не проходить, то тоді не це не от Господа бажання. Яке це бажання може бути? Ну, придумайте що-небудь. Молоді люди кажуть, в мене з'явилося бажання покинути свого чоловіка і вийти заміж за багатшого. Таке бажання так дух влече, що нема сили. Що робити? Це от Господа бажання? Ну от бачите, чого ні? Бо Біблія забороняє такі речі робити. А Павло каже, мене, я вам розкажу потім, що так сталося. У мене є певне пояснення в самому останньому варіанті. І тому я би дуже хотів, щоб ми з вами, коли в нас з'являються бажання, ми могли аналізувати те, що я вам казав, во всіх путях познавай його. А Давид каже, я видів перед собою Господа. Є такі, оце дуже делікатна річ, коли Бог, ну в Давида це було, йому було пророцтво, так можна догадатися. Коли він тікав, тікав від Саула, тікав, і йому було пророцтво, Давид, потерпи. Я врага твоєго придам в руки твої і зділай їм, що хочеш. І такий випадок стався. Спить цей чоловік, сон от Господа, не шевелиться, коли у нього тисячу людей всі сплять, ніхто не муркне. Написано, от Господа сон напав. І стоїть Давид над ним списом і думає, що робити. Бог сказав, я тобі його дам. І дав. А Давид стоїть і думає, йому підказують, Давид, що ти журишся? Оце раз, і всі твої клопоти кончились. І Бог тобі сказав. А Давид, який завжди видить перед собою Господа, чувствує, що Бог йому то дав, але Бог не хоче, щоб він його забив. Він це просто чує. Отаке чувство нам, духовним людям, треба мати. І він це коп'є покинув і каже, Бог то зробив, що сказав, но я робити цього не буду. І Бог був дуже ним задоволений. Бо Бог сказав, я знайшов мужа по серцю своєму, який ісполнить всі мої желання. І тут Бог хотів, і Давид знав, що він хотів. Він це відчув. І оце нам треба мати таку чутливу душу, щоб чути, що Бог хоче. Тоді нам буде дуже добре. От така ситуація. Браття, сестри, що ж ми далі з вами будемо робити? Так. Ну, давайте, знаєте, що з вами ще придумаємо? Такі більш приземлені речі. О, чекайте, ми, напевно, це прочитаємо.
А ну-ка, гляньте, будь ласка, Дії святих апостолів, 15 розділ, 1-й, 2-й вірші, щоб ми глянули, що там написано. Прочитайте, будь ласка, цей текст. Прочитали чи вам прочитати? «Когда же произошло разногласие, и немалое состязание упало и Варнаве с ними, то положили Павлу и Варнаве и некоторым другим из них отправиться по всему делу к апостолам, просвітерам в Єрусалим». Особисто для мене це зовсім-зовсім непонятні речі. Вони якісь баптісти, не п'ятидесятники. Ну, прийшли, якась проблема, щось там розбирають, щось не договорилися. Одні кажуть, треба закон виконувати, другі кажуть, не треба. І це ж браття, всі віруючі, всі духовні. І таке в нас питання. Для того, щоб спастися, треба закон чи не треба? Що треба п'ятдесятникам зробити? На коліна, Господи, дай нам відповідь. І так, говорить Господь, закон вам не треба. Амінь. Встали, і вопрос скончився. Ну, я би так зробив, а ви як? А що ж вони щось балакають, а потім треба гроші на дорогу, і йти в Єрусалім, а там апостоли збирають множество ученіків, і там день чи два, чи скільки там радяться, що робити, ті так, ті сяк, рішають питання. Но сказати, що вони робили неправильно, ми ж не можемо, бо це робили апостоли. Значить, вони робили правильно. Дуже може бути, що откровення тут не помагало. І виходить, що ні голос Божий, ні пророчество не помагало. Треба було зібрати величезну братську раду. Його називають Перший Вселенський Собор. Рішали питання, треба закон до Христа чи не треба. І от там розсуждали, довго говорили. І дійшли до спільної думки, що все-таки закон не треба. Говорили стільки довго, говорили, що всі-всі сказали, так і бить, не будемо його робити. І знаєте, що вони в листі написали? Угодно Духу Святому і нам. Ну, наші люди, коли бачать слово «Дух Святий», то зразу в них починається, ну, вони кажуть, це якесь откровення було. Я кажу, яке? Не написано. А чого ж не написати? Якби було откровення чи видіння яке-небудь. От апостол Петро, коли він йшов в Кесарію, то написав Лука, а потім Петро повторив. Оте полотно, що сходило, ті тварини, що там були. Да? Нема проблеми повторити откровення, правда ж? І я собі так міркую, дуже може бути, що Дух Святий церквою своєю керує навіть через просту братську раду. Коли брати зібралися, питання, яке різне, яке діли братів. Помолилися Богу, поговорили і дійшли до одної думки. Знаєте, що можна написати? Не знаєте? Що це зробив Дух Святий. Що він так покерував. На основі цього тексту я допускаю таку думку. Часом є речі, які не передбачені в Біблії, які мають місцевий характер, які є специфічно особливі. І треба прийняти рішення. Хтось каже так, хтось каже сяк. І коли поговорили, помолилися Богу і згодилися в одне, то вважайте, що це зробив Господь. Апостоли в це повірили і так вчинили, і вийшло хорошо. І нам по сьогоднішній день не треба бути спейсами. Це ж хорошо. А то всі були похожі на євреїв. От то, що там зробили правильно, нам настільки легше жити тепер. Так що це від Господа 100%. Чи ні, може? Щось у вас реакції так слабо. Ну, ладно. Є ще один варіант. Ще один варіант. В нас є написано цих самих дій святих апостолів. Так? А ну, гляньте, ну, 13 і 15 вірші. Дії святих апостолів, 15 розділ, а вірш 13 і 15. Так. Отут оце 15-й. І сім і согласні слова пророку, як написано. Давайте 16-й. Значить, дивіться, що виходить. В тій самій бесіді
коли розсуждали, як правильно, апостол Іаков встає і каже, Петро казав так, і читає пророчество. Ну, з Писання. Відкриває Біблію і каже, дивіться, що написано. Читає пророчество за скиню Давидову і каже, з цим все співпадає. Не треба нам цих всіх справ. Ну, може, 17-й глянути ще. Прочитали? І ще давайте 18-й. Тоді придеться ще 19-й. О, бачите? Він прочитав текст Святого Письма і каже свою резолюцію, чи висновок. Полагаю, не затруднять, обращався к Богу. Знаєте, про це говорить? Для прийняття правильного рішення Дух Святий керує нами ще через... Ну, поможіть мені. Через Біблію. Розсуждаю, достає Іаків Біблію і каже, слухайте, Петро так казав, а я вам прочитаю. Прочитав і каже, бачите як? Отак хай буде. І це було від Господа. Для того, щоб ми керувалися Божим Словом, нам треба його як мінімум читати. Нам треба його знати. Мало нам прочитати Слово Боже один раз. Коли ми кажемо, що ми його прочитали один раз, там з краю в край, чиста совість, спокійна, коли любий хтось спитає, хто прочитав Біблію, я піднімаю руку спокійну совістю, бо це правда. Але це не той варіант, щоб нами це Слово Боже керувало. Воно керувати може нами тільки тоді, і Дух Святий через Слово Боже буде нами керувати, коли ми з вами будемо його читати кожен день і при том підряд. Не так, що Бог відкриє, а строго підряд. І тако раз за разом, день при дні, і до пришествия, або до смерті. Тоді ми будемо знати, в нас Боже Слово буде в грудях, буде в голові. І коли буде якісь питання, нам Господь обов'язково на розум пошле текст Святого Письма, і ми покеруємося ним. Дух Святий і так нас водить. І у Павла в житті такий варіант був. При всіх його досягненнях, дарах, Бог за потрібне вважив зробити так. Взяв Якова, Біблію, почитали, прийняли рішення. От так буває. Що це в нас ще буває? Ага. Ще буває в нас... Тут вже, напевно, просто я буду говорити, хоча можна було прочитати дещо. Оцей варіант, коли в нашому житті складаються певні обставини якісь. Ну, щось робиться в житті нашому. І як ми можемо це все протлумачити? Як можемо це вияснити? Можемо сказати, це нещастя, або це повезло. Дуже хорошо, коли повезло, коли щось виграв. Коли щось купив удачно, гроші дали і так далі. Ми щасливі, слава тобі, Господі. А коли виходить трошки проблемка, то тоді якось воно і на Бога не похоже. Правильно? Оцей самий варіант, коли Павло каже, мене дух тягне в Єрусалим. Мені толкують, що мене там арештують. А він каже, ладно, піду. Хай хоч вб'ють. Пішов він в Єрусалим. Да, так і відбулося. Арештували його, набити хотіли. І так далі. Проблеми він там мав всякі різні. Потім попросив, щоб його Верховний суд судив. Так, грубо говоря, на свою голову. Хоча він зробив правильно. Поплив кораблі, шторм піднявся. Дві неділі цей корабль дрейфував. Це означає, що вони, бідні, поспускали паруса, зав'язали рулі і тільки Богу моляться. Голодні, дві неділі нічого не їдять. Не видно ні дня, ні ночі, таке все, і це їх той корабель дерев'яний, тащить, ніхто не знає куди. По карті зараз ми бачимо, що все правильно таскало. Вони плили в Італію, і вони нічого не керували, вітер їм не дув правильно, але приплили вони під саму Італію. Отой остров Мілі, це трошки нижче Апенінського півострова, майже за графіком приплили. Тобто це зараз ми дивимося. Но вони в тих трюмах там голодні, холодні, в воді, в страху. Хіба про це думали?
міг Павло думати, нащо мені був той Єрусалим? Нащо я не послухався попередження Божого? Так він думав чи ні? А як він думав? Йому в той трюм прийшов ангел Божий і каже, Павло, всі ці моряки, конвоїри і ці в'язні – твої люди. Вони тебе всі слухати будуть. Ти тепер тут персона номер один. І ніхто не загине, тільки один корабель. Бог його потішав. Павло не роптав ні грама. І я знаю, чого це так сталося. Ну як, думаю. Можна я з вами вам предложу варіант? Коли Павло тільки-но покаявся, і Ананія не дуже хотів йти за нього Богу молитися, то Бог сказав Ананії, каже, Ананія, оцей чоловік, за кого ти так кажеш, мій ізбраний сосуд. І він, каже, буде перед народами, царями і язичниками свідчити про моє ім'я. Ну, з язичниками ладно, об'явив євангелізацію, послухали, перед народами теж. Що робити з царями? Царі на євангелізацію не ходять, ви це знаєте чи ні? Як не просили ні Ірод, ні Кесар, навіть Фест і Фелікс на євангелізацію не приходять. І генерал Лісій теж не приходить. Або хто бачить, що їм треба Слово Боже сказати? Що треба зробити? Треба, якби по-нашому сказати, народного депутата посадити в тюрму, і щоб його діло ці люди слухали на судових засіданнях. А на судових засіданнях Павло свідчив про Ісуса Христа. І Фелікс, Фест, Лісій, Ірод, Агріпа, а потім і Нерон мусили сидіти на судовому засіданні, слухати проповідь Божого Слова. Господу потрібно було виконати своє слово. І він це зробив через апостола Павла у такий спосіб. І ці всі люди вимушені були слухати Боже Слово. І Павло з цим згодився. І це було від Господа. Так чи ні? І коли чоловік познає Бога у своїх путях, навіть в трюмі корабля. Ну, дивіться, ще один варіант. Це я застереження вам кажу. В історії Павла була ще одна подія. У фортеці, вночі, після суда Синедріона, приходить Бог до Павла і каже, Павло, як ти говорив в Єрусалимі, будеш говорити в Римі. Не переживай. На ранок. Чуєте, ранок, приходить його племінник і каже, дядя Павлік, по-нашому скажемо, я підслухав, що там 40 чоловік взяли зарок на душу, пост об'явили, поки тебе не вб'ють. Так що вони напишуть листа, прошення, щоб тебе привели знову в Синедріон. І по дорозі вони тебе заб'ють. Понімаєте? Що б зробив я, духовний п'ятидесятник? Я б сказав, Вася там чи Петя, будь спокійний. Я сьогодні з Богом говорив. І Бог мені сказав, що я буду в Римі. Так що йди спати, все буде окей. А що зробив Павло? Бачите, що робиться? Павло, він такий простіший. Він це почув. І голос Божий не помішав йому сказати, покликати офіцера і сказати, візьми цього юношу, до генерала заведи, в нього є важна інформація. І той пішов, розказав цю справу, і Бог не ангелів послав, не грім з неба, не вогонь кругом, а дав на розум генералу взяти 470 солдатів, посередині посадити Павла на віслюка і відправити в Кесарію. І так буває. Ми привикли, що як Бог робить, то це має бути обов'язково ангели з крилами. А це самі грішники-солдати його завели, і це було от Господа. І Бог таким чином зробив. І Павло побачив в тому, що його племянник це почув, побачив перст Божий. Він побачив, як Бог його рятувати хоче. Як треба бути уважним, що Господь не тільки прямо каже, а він може ще сказати через брата, через сестру, через родича і навіть через противника. Тільки треба що робити? Слухати уважно. Гірше, коли Бог робить, а ми не слухаємо, тоді Богу треба напрягатися з нами. Отака справа. Ну, останнє. Чи вже не останнє?
Ладно, навіть ота, я собі так думаю, що ота єхідна, що в нього на руці повисла, коли він хворост кидав, що люди глянули і кажуть, це якийсь особий злодій. Бо чуть не втопився після такого, після таких, море з тим кораблем, що корабель розбився. Виплив на силу і каже, суд Божий не оставляє його жити. Дуже може бути, що ці люди на острові бачили, що отрута єхідна робить з людьми. Вони вмирали дуже швидко. І Павло, коли глянув, добрий вечір, вона вже висить на руці у мене, що це за робота? І ми б сказали, караул, давай бігом таблетку, вкола і так далі. Ну, тоді не було. Може, і треба було б вкола робити, але не було там вколи. І через це що вийшло? Коли він стряхнув її в вогонь, цю гадюку, єхідна називається вона, хай буде так, то люди подивились, що нічого йому нема, і дуже швидко об'явили його Богом. А він там прожив 3 місяці. І за цей час багато провинив людей. Наскільки легше було проповідувати, коли Бог іде, а не доказувати їм, що я Бог. За цю гадюку він зразу в Бога перетворився через 10 минут. І це був перст Божий. Через от такі справи. Все, браття, сестри, поговорили, слухайте, я це так вам порозказував. Ну ми десь себе хоч трошки знайшли. Таке з нами буває. То виходить, що ми діти Божі, чи як ви считаєте? І водімі Духом Божим. Слава тобі, Господи. Значить, тоді ми досягли того, що хотіли. Останнє. Браття, сестри, що нам може помішати бачити Бога в нашому житті? І голос Божий чути, і обставини життя, і Біблія, і всі ці речі, які я розказав, як Бог може нас вести. Що нам може помішати? Ця думка належить не мені. Я зразу кажу, що плагіату не було, але мені вона сподобалася. Тільки тоді можемо бачити ми Бога у своєму житті, і Бог може нас водити, коли ми маємо, кажу, грамотні слова, вертикальну комунікацію. Це означає, коли я свої дороги і свої випадки життєві, переживання, внутрішні, зовнішні, які би там не були, звіряю тільки з Богом. Я тільки з Богом комунікую. Господи, що ти хотів сказати? Що робиться? Що в Біблії написано? Мене не цікавить, що робиться справа зліва. Не тому, що допомогти комусь, треба допомагати. Проблема в чому? Проблема, коли ми з вами дивимося на брата, на сестру і себе порівнюємо, як в нас і як в них. Кажуть, що в нас варіант проіграшний в будь-якому випадку. Коли ми подивилися на людину, яка за нас слабша. Ну, у нас більше гроші, ми кращі, на кращій машині їдемо, в церкві, якій займаємо місце, на роботі ми шановані люди, і про нас всі знають. А товариш мій, з яким я в школі вчився чи в церкві, він як мишка сіренька. І я що? Я чоловік? Що це називається? Гордость. Коли я починаю бути гордим відносно своїх братів-сестер, то всемогутній Бог, який має мене водити, перетворюється в мого противника. Він мені нічого не буде казати. Погано? Погано. Давайте подивимося на більш успішних людей. Коли я подивився, однокласник, значить, колега по церкві там, чи по роботі, о, в нього машина краща, він же депутат, ще чого-небудь таке є, а в мене не виходить. Що в мене виходить? Ропот, задиць і куча проблем. Господи, а що таке? А чого в нього так? А я що саме гірший? І починаються проблеми. І теж Бог зі мною не може мати діло, бо Бог ропотників не любить. А щоб роптати, щоб не роптати і не гордитися, то треба себе ні з ким не порівнювати. Себе порівнювати справа, зліва забороняється законом. Бо порівняння по горизонталі зупиняє нам зв'язок з Богом. І тоді Бог не може нас водити. Ми це також розуміємо? Хай Господь милосердний поможе нам, як розуміємо, то так ще робити. Бо дуже небезпека є. Ой, слухай, що ж це робити? У мене ще одна ідея. Ну, на слідуючий раз, то так і буде. А? 3 минути тему, яку треба говорити півгодини.
На прикладі Валтасара, якого Бог зважив і сказав, що ти найден очень легким. А це імператор світової імперії, в якого військо, гроші і все на світі білому. Як його важили? В мене така думка прийшла на розум. Йому сказав Даніїл, Валтасар, ти цар, но ти бачив, що було з твоїм татом. І твій тато думав, що він такий серйозний, як ти. Но його Бог смирив, і він зрозумів, що над царством людським є царство Боже. І каже, а ти, Валтасар, свого серця не смирив, хоча знав все це. І в мене висновок. Якщо ми знаємо, чули, ти кажеш, що ми знаємо, але не робимо так, як знаємо, тоді нас Бог на віса ставить, і ми нічого не важимо. Знання, яке не підкріплене практичним життям, нічого не важить, і ми ноль. Оце я сказав, знаєте, каже, знаємо. А якщо так робити не будемо, то на весах Божих ми нічого не важимо. Це дуже ризикове діло. Я закінчив цю тему. Якщо знаємо, треба так робити. Знаємо, що не треба сваритися, то не сваріться. Знаємо, треба любити, то любимо. Знаємо, треба допомагати, помагаємо. А так, все знаємо, нічого не робимо, то це погано. Договорились? Благослови усіх вас, Господь. Я вам дуже дякую. Амінь. Молимось.